交渉効果だよね。У тиші найбільша гармонія звуку. Туди входить серце навшпиньки, без стуку. В усіх партитурах відомих маестро вирує життя в темпі ларго чи престо. Та все починалось із ноти мовчання, де блискавки поглядів, муки чекання, де тіні і натяки, і силуети пронизує світло, де мріють мольберти про руку митця у шаленстві пориву до себе, до Бога, в екстазі, з надривом. У тиші найбільша гармонія звуку. Сюди входить серце навшпиньки, без звуку.